В Африканській лізі чемпіонів виступає команда з назвою «Леви-вегетаріанці». Правда це чи брехня? Що така команда виступає в Африканській лізі чемпіонів? Ну, як ви сказали, під емоціями, я думаю, що це правда. Це правда. Правда. Це дійсно правда. Ви навели, просто мені дали відповідь. Це дійсно правда, це чемпіон екваторіальної Гвінеї. Я собі не уявляю, леви-вегетаріанці. Ну, ясно, ви не знали про це? Я не знав до недавніх пір. Yeah. Ви знали, що є така команда? Вас, ви знаєте, вас теж іноді називали вегетаріанцями, коли ви погано грали в футбол, так? Всі досі згадують, хто, хто ми леви. Вегетаріанці? Ні, вівці. Вівці? Вівці. Ну, це по заслугах, коли граєш погано і коли не йде, як вболівальник думає, ну, накарають трошки.